просто не уявляєте, як я про це мріяла взагалі. Моя мама також, як і я, дуже любить подорожувати. І коли є у нас нагода, звичайно, що ми з нею їздимо. Вона взагалі мій найкращий попутчик. Всім доброго ранку. Зараз на годиннику 5 ранку. Ми збираємося в аеропорт, вже зібрали речі. Ми тут були усього 3 ночі, тож навіть валізи не розбирали. Ось, хочу запросити вас з собою, покажу, куди ми їдемо. Це буде для нас нова країна. І запрошую вас досліджувати її разом. Також, поки потримаю інтригу, там дехто приїде. До речі, відео я вже казала, хто. Може, хтось знає вже, напишіть в коментарях. Тож я чекаю в гості дуже важливу для мене людину. І покажу, скільки у нас взагалі валіз, як ми подорожуємо. Ось це моя велика валіза. Ось це ось вона, скажімо, і моя, і Діма разом, тому що тут різні такі побутові штучки, там кабелі якісь, там сковорідка є, щось, я не знаю, що взагалі. Тут всякі, не знаю, всякі нужні, усілякі потрібні речі в господарстві, які ми тягаємо з собою. Якщо чесно, я думаю, що там половину можна взагалі виконати. І валіза Тіма ось така. Тобто у нас усього-навсього 2 великих валізи і 1 маленька. Також в мене ось такий рюкзак. Ну тут ще, я не знаю, кіло 7, мабуть, є. Ну і у Тіма також великий рюкзак. І все, будемо вже виходити. На вулиці ще темно, дехто ще повертається з дискотеки о 5 годині ранку. Все, вже в аеропорту. 15, навіть 20 хвилиночок десь з'їхали, дуже швиденько. Зараз треба знайти нашу авіакомпанію. Називається вона Авіанка. Здати багаж, отримати квиточок, потім пройти security контроль і вже спокійно чекати на відправлення. Дуже швиденько все зробили і зараз вже вирушаємо на security контроль International Departure. Людей не дуже багато було. Все, пройшли паспортний контроль. Ось тут, як завжди, можна купити якісь цікаві штучки в duty-free. Традиційні напої, косметику, все що завгодно. Шоколад. До речі, тут дуже смачне какао. Ну і звичайно, що Колумбія виробник кави, один з найвідоміших. О, все, Тім також прийшов. І зараз підемо з вами щось поїмо в лаунджі, бо зараз вже 6:40 і ми вже так зголодніли, тому що я прокинулася о 4:30. А потім, якщо вистачить часу, ще прогуляємося ось тут серед косметики і усіляких цікавинок. Нам насправді так пощастило, була така класна погода в ці дні, коли ми тут були. Ось, а зараз і вчора ввечері був такий дощ. І сьогодні зранку також погодка не дуже сонячна, як ви можете бачити. До речі, дуже-дуже холодно в аеропорту. Я йду в куртці і, ну так, прохолодно дуже. У нас, до речі, не так то і багато часу. Посадка через 30 хвилин тільки. Щоб зайти в бізнес-лаунж, треба показати QR-код з спеціальної аплікації. І там можна попрацювати, там дуже гарний інтернет, там можна поїсти щось. Інколи смачненьке, інколи ні. Зараз подивимося. Ось так він виглядає. І зараз зайдемо. Який дуже гарний панорамний вигляд. Дуже класно виглядає.
Зараз подивимося, що тут є Wi-Fi. Ну, вид це взагалі. Подивіться, як класно, як гарно. І тут насправді не такий великий вибір. Якісь кексики, якісь булочки, джем, фруктики, папая, ананас та й все. І хлоп'я. Більше чогось взагалі нічого немає. Якесь печиво. Що це таке? Крекер. Ну, насправді їсти тут нема чого. Для здорового харчування, звичайно, протеїнів взагалі немає. Зато хоча б є кава. Зараз зробимо каву, щось трошечки перекусимо. Ось такий сніданочок вийшов. Тільки фрукти, якісь, не знаю, смаколики спробуємо. І кава з водичкою. І з ось таким видом. Там так каже, що це наш літак прилетів. Дивіться, тут якийсь набор. А тут подушка і покривальця, щоб відпочити, поспати. А косметички немає. На сніданок в літаку у нас були, точніше у мене були вафлі, а у Тіма був омлет. Також ось така тарілка з фруктами, круасан. Це що таке? Це, мабуть, що вершкове масло, джем, сіль. Дивіться, яка файна сіль. Манюсічка така, я таку ще не бачила. І ще чайочок зараз чекаю свій. Дивіться, майже на землі. Майже. Ну, все, приземлилися. Зараз треба тільки пройти паспортний контроль. Як ви знаєте, або, можливо, для когось це буде нова інформація, для українців віза не потрібна, але потрібно електронний дозвіл на в'їзд в Мексику. Дуже швидко робиться на офіційному сайті, буквально за 5 хвилин, щоб я це зробила. Ось, і, звичайно, що потрібні квитки назад, тобто виїзд з Мексики. Ви бачили таке раніше? Дуже брудне скло, але бачите, він постелив ось такий килимок і поливає чимось. Можливо, це для дезінфекції. Пройшли контроль, зараз чекаємо наш багаж, потім шукаємо трансфер і їдемо в Плая де Кармен. Саме там ми зняли житло. Я там ніколи не була, також нічого не знаю про це місто. Будемо разом з вами його досліджувати, їздити на екскурсії. Потім приїжджає моя мама, як ви вже знаєте. Ось, і сподіваюся, дуже класно проведемо там час. Все, можете нас привітати. Ми в аеропорту в Канкуні. Вже пройшли всі перевірки, пройшли паспортний контроль, забрали наш багаж. Зараз треба зняти трошечки грошей, щоб у нас було за що заплатити за трансфер. Це вже, мабуть,
я не перейшла, вона б не встигла на літак. Хоча вона їхала за день до свого літака, і в неї ще була бронь готелю. Тобто ми планували так, що вона після автобусу відпочине, поспить нормально, поснідає, і там вже ввечері в неї літак. Вона приїхала замість 7 години вечора у 2 годині ночі. І це насправді непогано. Вона хоч трошечки відпочила, і ще їй дозволили там в готелі виселення не у 12, а у 2 годині дня. Дуже добре, що в неї вдалося хоч трошечки відпочити перед перельотом. Потім переліт. Це вже інший квест. Спочатку вона летить Варшава, Стамбул, і там у неї пересадка одразу, там година 20 до наступного літака. Це насправді не так то і багато, тому що стамбульський аеропорт, він достатньо великий. І одразу у неї літак до Мехіко-Сіті, але це в перший раз я таке бачу, вона там не виходить, тобто немає пересадки, вони чекають у самому літаку. Виходять деякі люди, заходять деякі люди, і вони одразу летять в Канкун. Ось така історія. Ось такий довгий шлях, який триває вже 3-й день. Дуже, звичайно, переймаюся, щоб вона не дуже втомилася, щоб все було комфортно, щоб вона була не голодна. Вже їду її зустрічати, все дізнаємося разом з вами. Сподіваюся, в неї буде не дуже сильний джетлег, але, звичайно, після такої дороги, я думаю, що вона десь, 1 день захоче просто нічого не робити, відпочити. Я нічого поки що не планувала. Тому що хочу, щоб вона, відновилася. Плюс 7 годин різниці з Україною, це все ж таки таке навантаження на організм. І ви просто не уявляєте, як я про це мріяла взагалі. Моя мама також, як і я, дуже любить подорожувати, і коли є у нас нагода, звичайно, що ми з нею їздимо, вона взагалі мій найкращий попутчик, нам завжди дуже комфортно, ми любимо дуже багато гуляти, ми там по 30 тисяч кроків гуляємо з нею, коли кудись їздимо. Ще я нічого не бачила тут без неї, ми тут вже 2-3 день, ще нікуди не їздили, тільки так облаштовували трошечки квартиру, працювали, їздили в супермаркет, щоб закупитися щось з продуктів. Ось такі справи, друзі. Дякую вам взагалі, що дивитеся. Дуже вам за це вдячна. Все, шукаємо, де приліт, де arrival, тому що зараз нас привезли до departure, виліти. І навіть не знаю, куди нам йти. Аеропорт в Канкуні такий невеличкий, але тут також можна заблукати. Ми прийшли не в той термінал, наскільки ми зрозуміли. Зараз шукаємо, куди йти. Вона сказала вийти на вулицю взагалі і йти в іншу будівлю. Дивіться, купила ось такі штучки. Бачите? Красу. Ой, не бачу нічого. І такі самі для мами. Зараз буду її зустрічати. 4-й термінал. Only. Тільки для сім'ї і друзів. Подзвонила мама, сказала, я вийшла, а де ви є? А де ми є? Ми тебе чекаємо. Термінал 4. Може, ми з іншої сторони зайшли. Вона каже, я вже вас чекаю, блін. Зараз будемо її шукати. Зараз, мабуть, ще перевірка. Вже капітан навіть вийшов, а вона ще ні. I will cry now. Мамусечка приїхала, їдемо, зараз будемо відпочивати. Сильно втомилася. Трохи. Так, все, не будемо знімати, тому що мама сказала, що дуже втомилася. Зараз будемо також сьогодні різдвяна вечеря у нас. І вже потім буде досліджувати Канкун, Плая де Кармен, Тулум і всі місця тут в Мексиці.
Як ви вже знаєте, ми зупинилися в містечку, яке називається Плая де Кармен. І до Канкуна їхати хвилин 40. Ми замовили трансфер, тому що якщо їхати на автобусі за 2 людей, така ж ціна, як і на трансфер, так і на автобусі. Трансфер коштує 550 мексиканських песо, а автобус коштує 250 з людини. Тобто там вигіда насправді усього-навсього 50 песо, це десь приблизно 100 гривень. Поки їдемо, також розповім вам взагалі про мої перші враження. Чесно кажучи, як я вже сказала, я ще майже нічого не бачила. Але я, якщо чесно, в шоці з цін. Тут набагато дорожче навіть, ніж в Бразилії. З Таїландом я навіть порівнювати не буду. Але, можливо, це через це, що тут зараз сезон, зараз Новий рік. Взагалі і житло дуже дороге. І, мабуть, знаєте, продукти плюс-мінус однакові, нормальні ціни. В кафе, ви знаєте, може ціни плюс-мінус нормальні. Мене так засвідчує. Що дуже дорого, це житло. Тобто тут ви не знайдете на місяць житло, якщо ви приїжджаєте тільки на сезон, там на місяць. Я не знаю, там це $2000. Якщо маленька квартира-студія, може бути десь 1500. І тут ще така система, що тут ще йде податок десь 20% від суми. Тобто, ось дивіться, ви берете квартиру за $2000, і вам ще треба буде $400 зверху за податок заплатити. Ось так. Тобто дуже дорого. У нас квартира дуже далеко від центру, насправді хвилин 15 треба їхати. Це не дуже зручно. І якщо ви приїжджаєте на коротший період часу, я б навіть, мабуть, і не рекомендувала. Ось. Але ми взяли зараз байк. Тобто у нас буде можливість пересуватися плюс-мінус вільно і недорого. Хоча, знову ж таки, і байк також дуже дорого коштує. Байк, який в Таїланді на місяць коштує, не знаю, $80, ми тут взяли за 360. Ось такі ціни. Плюс потім ще таксі. Дороговато також. Проїхатися 10 хвилин. Це в доларах, це скільки у нас виходить. Зараз я порахую, десь $5. $5-6, 10 хвилин проїхатися. Може, хто з Америки там скаже, що це дуже дешево, але якщо порівнювати ту ж Бразилію і там Аргентину, то тут дорожче. І екскурсії. Екскурсії це у нас виходить близько по 70, 80, 100, 120, 50 і там ще йде до великих сум, якщо там приватні екскурсії коштують взагалі дуже дорого. І це дуже часто ще в цю екскурсію не входить трансфер. Тобто вам треба ще платити приблизно $20 за людину за трансфер, або їхати туди самостійно. У мене вже в планах, звичайно, що є деякі думки, куди ми поїдемо, але я ще нічого не бронювала. Залишайтеся на зв'язку, все обов'язково буду показувати. І ціни буду розповідати, і скільки що коштує, чи варто буде взагалі туди їхати, чи не варто туди взагалі буде їхати. Ось. Поки що ось так, друзі. Поки що ось так. І, можливо, також зроблю огляд на супермаркет. Якщо вам, звичайно, це цікаво, напишіть. Так, і найцікавіше подаруночки з України. Дивіться. І сирочок, і з Польщі пташине молоко. Мама навіть привезла краківську ковбаску. Шоколадка рошенівська. На все я обожнюю. Також у Тіма тут також навушники. У мене ще, щоб покращити якість відео, такий дисплей, також пізніше вам покажу, щоб знімати на задню камеру і бачити себе. Як селфі, тільки з іншого боку. Чоловік замовляв турецькі продукти. О, ще цукерочки українські наші. Що там ще? Показувай нам. Ох ти! Боже мой, це ж вообще... Обалдеть, полюси. Дивіться, Харків з любов'ю. Це мама каже, Ніколайчик передав. Татусь наш, дякую. Тут ще дуже багато чого замовляла я для мами. Дуже багато косметики. Потім покажу. І це моя косметика. This is my cosmetic, I think, and pharmacy. Так, все, друзі, закриваю, тому що всі хочуть все подивитися, а ходять вони в трусах, тут не можу вам знімати.
Яночка перший раз в мексиканському ресторані. Дивіться, скільки тут народу.